Стало відомо, як виглядатиме новий пішохідно-велосипедний міст у столиці. Проект нового мосту, який з'єднає парк Володимирська гірка з аркою Дружби народів, і планується завершити навесні 2019 року, оприлюднено у Фейсбук. Відповідним відео поділились на своїх сторінках у соцмережі заступник міністра регіонального розвитку Леопард Скаладзе та мер Києва Віталій Кличко. Гарний інфраструктурний проект, подобається його сучасний і модерновий вигляд, написав Парцхаладзе.